Мене звати Швагрун Ольга, і я щаслива мама трьох прекрасних хлопчиків. Рівнянці Ользі 23 роки. Вона з чоловіком Віталієм одружена 2 роки. Молоде подружжя мріяло про малюка. На 12-му тижні вагітності під час УЗД-діагностики вони дізнались, що чекають на трійню. Ми були в шоці. Відверто кажучи, ми були в шоці, але нам вистачило декілька днів, щоб прийти до тями, бо ми не знали, що таке одна дитинка. Ми планували дитинку, ми не знали, що таке одна, а нам Бозі подарувала зразу 3 хлопчиків. Віталію 24 роки. Новоспечений батько не приховує радості. Чоловік впевнений, вони впораються, бо ж діти – це щастя. Я мріяв про сина, тут аж їх 3. Це дуже неймовірні враження. Це враження, я був найщасливішою людиною на планеті. І по сьогоднішній день я нею являюся. Хлопчики народилися у Рівненському міському пологовому будинку 12 червня. Малюки з'явилися на світ шляхом кесарського розтину. Перша лялечка – кіло 450, друга – кіло 490 і третя – кіло 470. Всі в одній такій весовій порі, 3 богатиря, як то кажуть, на 33-34 неділі. Кричали, були рожеві, активні досить, не потребували в розалі дихальної підтримки, слава Богу. Вони їдять мамине стежене грудне молочко. Да, звісно, вони ще отримують інфузійну терапію, тому що білки, жири, угліводи, все, що по поповинці прирвалось невчасно, що ми все їм віддаємо. Нині хлопчики із мамою перебувають в відділенні інтенсивної терапії, бо все ж народились передчасно. Це перші трійнята, які з'явилися на світ у 2021 році в Рівненському міському пологовому будинку. Народження трійні, кажуть медики, рідкість. Остання трійня в нас в закладі була в 2018 році, перед тим за 2 роки до 2018 року. Трійня зазвичай розроджується в 34-35 тижнів вагітності, в нашої Оленьки в 33 тижні і 5 днів злилися води, ми її прооперували і, власне, отримали гарних, хороших 3 хлопців. Породілля каже, під час вагітності, як у кожної майбутньої мами, були тривожні думки. Однак її вагітність, незважаючи на кількість дітей, протікала доволі легко. З впевненістю можу сказати, що вагітність трійною – це не так страшно, як описують. І в мене вона пройшла ідеально, від і до. Тобто в мене не було ніяких проблем. І я це все завдячую пологовому будинку міської Рівненської міської ради. Бо саме вони мене контролювали і за їхній професіоналізм, за їхню медичну допомогу ми не з чоловіком не перестаємо просто дякувати. Своїм 3 крихітним богатирям імена батьки придумали завчасно. Малюки вже відрізняються характерами. Зараз ми поспіваємо трошки. Да, у нас буде Марк, Данило і Ярослав. Марк, той, що найменшечкий, він більш такий спокійніший. А Данило і Ярославчик, вони більш такі активніші, люблять поплакати, отак. Характерні. Родина вже розуміє, що додаткові руки, аби доглядати за малюками, точно знадобляться. У нас велика родина, але всі по роботах, звичайно, так як і кожна людина. Будемо няньок шукати, буду няньок з медичною допомогою, з медичною освітою, з медичною допомогою, звичайно, шукати. Бо це ми не знали, що таке одненька дитинка, а то зразу 3, тому я думаю, що нам няньки будуть ого-го, як треба. Наразі батьки вчаться доглядати за своїми крихітками. Додому щасливу родину медики випишуть, коли вага малюків перевищить хоча б 2 кілограми. Молода родина мешкає у Рівному, свого помешкання вони поки не мають, орендують. У міській раді довгі роки функціонувала програма купівлі житла родинам, які не мали свого помешкання та ставали батьками 3 діток одночасно. Чи отримують квартиру Ольга та Віталій, поки невідомо. У прес-службі міськради повідомили, що це питання вивчають. Катерина Савченко, Богдан Кутнюк. Новини Рівного.